Перший крок зробили у реформі енергоринку. З 1 січня українці мають платити не Обленерго, а інші компанії. Що зміниться та чого чекати людям у наступному матеріалі наших кореспондентів? Одні виробляють світло, а інші продають. Такі зміни в енергетиці започаткували з 1 січня цього року. За новою системою продаж електроенергії розподілили на виробника світла та продавця послуги споживачам. У Європі таке функціонування організації, як розподільча окрема компанія і постачальна окрема компанія, вже є. Споживачі зможуть собі вибирати постачальника, що призводить до ринкової економіки. І тому дана зміна була обов'язковою, неминучою. Але для споживачів критичних змін не буде. Споживачам не потрібно переживати про те, що в них через те, що розділились компанії, буде більша ціна. Такі нововведення відбулися у зв'язку із змінами законодавства, кажуть експерти. І додають, для людей особливих труднощів вони не створюватимуть. Для населення відбудеться зміна тільки в тому, що зміниться юридична особа – постачальник Прикарпаття Енерготрейд, яка буде далі обслуговувати клієнтів, так як і обслуговувала Прикарпаття Обленерго. За нами закріплені центри обслуговування клієнтів, які так само в тому самому режимі будуть приймати клієнтів. Клієнтам так само будуть надаватися рахунки на оплату від Прикарпаття Енерготрейду із лютого місяця. Усю необхідну інформацію щодо діяльності Прикарпаття Енерготрейду можна отримати на офіційному сайті або ж за номером гарячої лінії. Нові реквізити для оплати, а також повідомлення про зміни отримують усі жителі Прикарпаття.